З 1 січня 2012 року запрацюють закони, які запровадять єдину систему державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та державну реєстрацію баз персональних даних. Яким чином ці зміни позначаться на бердичівлянах, мала дати відповідь робоча нарада за участю представників БТІ, відділу Держкомзему, управління юстиції тощо, яка нещодавно відбулась у міськвиконкомі. У першу чергу зміни торкнуться бюро технічної інвентаризації. Воно підлягатиме реформуванню, розповів очільник структури Олексій Хилюк. На підприємство покладено функції проведення технічної інвентаризації та реєстрації речових прав. Щодо останнього, то в місті буде створено державну реєстраційну службу, у якій працюватимуть 5 із 6 нинішніх робітників БТІ. Вони пройшли відповідне навчання та склали іспити. Ці люди будуть сидіти в тому самому БТІ. Ми надаємо їм в оренду Міністерству юстиції, реєстраційній службі користування в оренду ці приміщення безкоштовні. Ми вже визначили, які приміщення, і вони будуть знаходитись там. Тому ми до 30 числа реєстрували такі ж правила, як ми реєстрували до цього. І напрасно люди такі встривожені. Справа в тому, що реєстратори, які будуть з 1 січня реєструвати, вони точно так же будуть реєструвати. Можливо, буде сплата якась збільшена реєстраційна із 72 рублів до 120, 130, як там постанови Кабміну остаточно визначили. Але все буде проходити так же. Щодо іншої складової роботи бюро технічної інвентаризації, то наслідки реформування будуть значно важчими, каже Олексій Хилюк, адже постраждає трудовий колектив. Технічна інвентаризація складається із поточної і первинної. Нам залишають первинну. Ну, ви самі знаєте, скільки первинної інвентаризації відбувається і скільки людей для того, щоб замінити. Ну, повезли Онори та Бальзак, і ще пару людей заможних побудують будинки. Скільки для інвентаризації первинної треба людей? Ну, раптом два чоловіка. Чи може два чоловіка установу протримати фінансування? Якщо ще будуть різні суб'єкти займатися ними, то існування первинної нашої організації, будемо говорити, бюро стоїть. Тому ми, як і всі інші бюро технічної інтеграції України, більшість, оголосили про скорочення працівників, і 23 січня у нас закінчується термін. Зате для городян реформування принесе скорочення та спрощення процедури, зазначив начальник БТІ. Невирішеним законодавчо поки що залишається питання передачі архівних справ. Міська влада вирішила звернутися з листом до Міністерства юстиції з проханням передати архіви їй. Начальник відділу Держкомзему Сергій Ковальський повідомив, що в розрізі очолюваної ним структури зміни проходять більш-менш безболісно і що громадянам не слід турбуватися через реформування. Реєстрацію ми сьогодні здійснюємо, витяги з поземельних книг ми надаємо, картографічним матеріалом забезпечені. Єдине, що хотів би просити, заспокоїти населення, з 5 по 9 буде встановлюватися нова захищена лінія. Криптосер. Тобто, нас до цього був МПЛС, це окрема лінія, от, що туди тільки має право доступу ми, структура Держкомзему по всій Україні, більш ніхто. В цю лінію, я так зрозумів, що може бути право доступу і мінімус на перспективу. Йде просто технічне відпрацювання, ну і деякі погрешності, просто воно зараз не так швидко все працює. Це воно буквально тиждень і все буде. Для Бердичеві в п'ятницю, в 6 часу вечора вже була ця відносина. Наприкінці засідання його учасники вирішили незабаром зібратися у більшому складі, запросити на зустріч представників бердичівських підприємств і установ та фахівців з Житомира, які б розповіли, як правильно працювати у контексті вище зазначених змін.